На каналі радіо ЛРТ «Класика» передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у передачі говоритимемо про теплі обійми з Литви для українців. 13 генераторів передало посольство України в Литві на батьківщину. На черзі ще 18. Від теплих ковдр до вантажівок на фронт. Як каунаські волонтери допомагають українським бійцям. Пряма лінія з Україною. Інтерв'ю із засновником благодійного фонду «Я з Маріуполя» Олександром Любімовим. З нами тепло. У Вільнюсі плетуть шкарпетки для військових і не тільки. Такі ж подарунки отримують і новонароджені маленькі українці в Литві. Все це в «Українській хвилі» просто зараз. Тринадцять генераторів різної потужності доставлені в Україну завдяки ініціативі посольства України в Литві. Працівники дипломатичної місії докладають максимальних зусиль, аби допомогти батьківщині відстояти і перемогти. Наприклад, місяць тому у Вільнюсі почали курсувати синьо-жовті тролейбуси, що презентують фандрейзингову платформу «Юнайтед-24». На ній організовано збір коштів на підтримку України за трьома напрямами – оборона та розмінування, медична допомога та відбудова України. А вже цього тижня, завдяки допомозі небайдужих литовців, що приєдналися до солідарного руху і підтримки, партія генераторів відправлена до України. В українській амбасаді кажуть, що кожен такий внесок литовців – це справжні теплі обійми для українців. Ось що розповіла про ініціативу третій секретар посольства України в Литві Леся Рожак. Зважаючи на те, що останнім часом критична інфраструктура значно постраждала, як ми всі бачимо, що 40% саме електросистем наразі пошкоджені і потребують відновлення. Після того, як литовське агентство за власні кошти та за допомогою уряду передав свою партію генераторів, посольство України використало кошти власного фонду, який був створений ще у квітні місяці, назвою його АШСУ Україна. І протягом часу до вересня ми в основному передавали гуманітарну допомогу в різні регіони, найбільш постраждалі. І зараз трохи переформатували формат цього проєкту для того, щоб могти збирати кошти саме на генератори і на різні системи, які допомагають відновленню пошкодженої інфраструктури. І перша партія, яку ми вже відправили в Україну, вона вже успішно доставлена до отримувача. На жаль, не буду називати буде саме зважаючи на безпекових міркувань, але ми плануємо продовжувати постачати генератори, оскільки кошти на наш фонд постійно надходять, наш литовське суспільство активно підтримує, тому 13 вже доставлено, але ще 18 планують і очікують відправки. Нам в цьому дуже допомогли волонтери литовські, саме крило допомоги, їхні організації, які активно сприяють перевезенню різної гуманітарної допомоги і в даному випадку генератор. І кошти нам допомогли зібрати також на дизельне паливо для відправки, це почесний консул України, всі цікавості. Пан Вігандас Бландіс. Цей фонд АШС України, який він створений, він відкритий. Тобто ми використовуємо платформу АУКОК литовську, на якій нам допомогли зареєструвати цей спеціальний благодійний фонд, не дивлячись на те, що ми дипломатична місія, і взагалі це не дуже є можливим у Литві, але за підтримки литовських друзів ми створили це відкритою платформою і заохочуємо всіх бажаючих долучитись до цього. Тобто ми дякуємо всьому литовському суспільству через те, що надходження можуть бути від 1 євро до 1000 євро. І ми бачимо цих перелік осіб, але, так як ми розуміємо, це звичайні жителі, громадяни Литви, які не залишилися байдужими до нашої ситуації, до тих проблем, з якими зараз стикаємося в даний момент, з відключеннями постійними світла, з відсутністю тепла і води в оселях українців. Тому цей фонд, він абсолютно відкритий для всіх. Ми також дякуємо ЛРТ, який допомагає нам з поширенням інформації, постійно транслює на телебаченні записане відеозвернення нашого посла, патрона проєкту Вальдеса Адамкуса з закликом залучитися до допомоги. Тому в даному випадку, напевно, перелічити всі громадян, які нам допомогли, не зможу, а якщо зможу, то це займає наступні наші декілька годин. Тому ми просто дякуємо всім литовцям, які знайшли в своєму серці бажання і можливість підтримати наш проєкт незалежно від суми, але взагалі долучились до нього. Саме тому ми постійно акумулюємо ці кошти і надходженням їх поступово залучаємося до закликаємо допомоги і просимо
бізнес, просимо різних партнерів надати нам допомогу і підтримку в плані саме генератора. Ми в них їх закуповуємо, звертаємося до різних бізнес-кіл, вони надають нам інформацію щодо того, яка кількість і наявність у них зараз є генераторів, яка в них, можливо, буде вартість. Також часто нам роблять знижки наші литовські друзі і, відповідно, закуповуємо за рахунок нашого фонду. Це був коментар третього секретаря посольства України в Литві Лесі Рожак. А ми продовжуємо нашу передачу. Гуманітарні вантажі з благодійного фонду «Саулюс Смілтіс» з Каунаса допоможуть пережити важку воєнну зиму тисячам родин, що врятувалися з Маріуполя. Залишившись ні з чим, люди мусять дбати про найелементарніше – одяг на зиму, теплі речі тощо. Ціла партія ковдр для вцілілих жителів багатостраждального міста прибула днями з Литви. Фонд «Саулюс Смілтіс» від весни активно співпрацює з благодійним фондом «Я з Маріуполя». І, як зазначає його засновник Олександр Любімов, вже цього тижня ще два гуманітарних конвої з Каунаса мають знову прибути до України. Ми зв'язалися з ним для української хвилі телефоном, говорить Олександр Любімов. Саме наш благодійний фонд «Я з Маріуполя», ми допомагаємо цивільним, саме маріупольцям, в більшості, бо ми є з Маріуполя. І бо Маріуполь – це особлива категорія, і люди, які втратили все. І допомагає нашим маріупольським військовим частинам, і харківським військовим частинам. Тут 92-й бригаді, харківське ТРО, тобто два напрямки – цивільні та військові. Зазначає засновник благодійного фонду «Я з Маріуполя» Олександр Любімов. Каунаський фонд «Саулюс Смілтіс» під орудою підприємниці і волонтерки Марії Дубіцкєня співпрацює з маріупольцями від самої весни. А починалося все у Львові, пригадує Олександр Любімов. Познайомилися ми у Львові. Нас познайомили теж колеги-волонтери. Благодійний фонд постраждали діти війни. Ми познайомилися також ще на початку весни. І після знайомства з Марією, вона дуже переживала за Маріуполь, того, що відбувалося в Маріуполі, переживала за маріупольців, почала допомагати нашим маріупольцям цивільним. І після цього вже десь наприкінці березня в нас також з'явився запит, що потребує наші маріупольські військові частини допомоги, тому що вони є особливими, бо їхні рембази, їхні частини, всі під окупацією, тобто вони як то безпетуни, да? Вони потребували особливої уваги і особливої допомоги, тому і ми почали допомагати нашим маріупольським військовим частинам, і оскільки Марія Дубіцькіна також допомагала військовим, то ми з нею по цих напрямках і почали співпрацювати. Якою є допомога литовців? На чому зосереджені ваші зусилля? Литовці, вона невеличка ця країна, да, але вона робить дуже великий внесок в допомогу Україні. Литовці, вони настільки об'єдналися і з перших днів повномасштабної війни, вони дуже суттєво почали допомагати. Зараз, на жаль, ця допомога зменшилась, тому що всі втомлюються, всі потрошку видихаються. Але така невеличка країна робила великий дуже внесок. Саме більше останнє, що ми зробили з литовцями, з цим литовським фондом «Саулюс Смілтіс», такий був у нас проєкт вантажівки для військових на передову. І ми закупили дві вантажівки вартістю 30 тисяч євро, і ці вантажівки ми відвезли, ми особисто їх зустрічали в Каунасі, в Литві, і ми особисто їх доправляли в Донецьку область на лінію фронту. Тобто внесок литовців дуже вагомий. До речі, Марія Дубіцкєня – приклад справжньої рушійної сили добра. Це дійсно людина, що надихає. Марія, вона також об'єднує в Литві деякі фонди. Вона, знаєте, як такий ще комунікатор. Тобто вона не тільки від себе, вона об'єднує, якщо вона не може допомогти, вона шукає, хто може допомогти. І вона як координатор. Так. Тобто вона по благодійним організаціям в Литві, по підприємствам в Литві. Тобто вона об'єднує, акумулює, шукає і направляє. Або тут навіть в неї є контакти з іншими організаціями і в Америці, і в Україні. І вона, тобто, намагається об'єднати всіх заради однієї цілі. Це допомога та перемога. Чим литовські друзі вас найбільше вразили за час вашої співпраці? Їхнє ставлення, бо вони це відчувають, як це в них відбувається. Тому що вони дуже це... Я перше питання в мене було, коли ми почали з ними співпрацювати. Ну, я запитав, просто мені цікаво було, чому ви так активно почали допомагати. А вони кажуть, а ми розуміємо, що якщо Україна не витримає, то наступний будемо ми. А ми не хочемо, щоб у нас таке було, що Україна. Тому ми максимально це переживаємо, ми приїжджаємо, ми це бачимо, почуваємо. І тому це нас наштовхує допомагати.
Які найактуальніші потреби зараз? Що в планах вашої співпраці? Враховуючи ті російські атаки на наші енергетичні інфраструктурні об'єкти, то це, звичайно, зараз дуже потребуємо ми і електрогенератори. Це зараз те, що дуже потрібно і на лінії фронту, і в наших містах, де постраждали енергетичні об'єкти. А ось, якщо по військовому, це автівки, бо це автівки як розсудний матеріал є. Це дрон, тепловізор. Зараз, можна сказати, броні камікадськими вже всі укомплектовані, все є, але такі дрони, бо вони там то їх збивають, то ловлять, то ще щось. Вони постійно потрібні. Автівки теж. Прилетів снаряд, автівка розбилася, все. Ну і для цивільних, чи теплі речі, тому що Маріуполь, да, це люди, які виїхали без нічого, все залишилось там. Тобто в них вони все починають життя по-новому, за них нема нічого. По-перше, все, я хочу подякувати всьому народу Литви, всім громадянам Литви, які допомагають Україні, тому що, знаєте, в складні часи всі показують, хто є друг, хто не друг. І литовці – це не просто друзі, це великі друзі. Тому дякуємо за той внесок та допомогу, яку вони надають, і як вони зустрічають наших маріупольців та приймають. Ну і разом, то я кажу, до перемоги, і будемо далі співпрацювати. І я впевнений, що після війни наші відносини ще будуть міцніші, і у нас буде дуже багато великих крупних проєктів, як по розбудові України, так і по співпраці. Нагадаю, це було телефонне інтерв'ю «Українські хвилі» засновника благодійного фонду «Я з Маріуполя» Олександра Любімова. За кілька хвилин ми продовжимо спілкування на українській хвилі радіо ЛРТ Класіка, а на черзі наша постійна рубрика «Пісня на війні». До 24 лютого Данило Сухенко працював в пожежній частині в Бахмуті. Там зустрів широкомасштабну війну. Пропустивши всі буремні події через себе, вже за 2 місяці український пожежний разом з друзями у приватній студії записав власну пісню «До бою». Наразі він поширює свій твір через мережу на популярних платформах, а ми пропонуємо її вашій увазі. На своїй землі я завжди живу в мирі. Багато було мрій, які ще не здійснились. Я хотів, щоб у мене були діти, щоб у кожного із них була своя мрія. Розгромили країну, сусіднє військові, але ми не здамося. Дамо йому опору, давайте народ, покажемо, хто ми, вийдемо всі разом полоним по полю. Хай ворог бачить, що сила не в зброї, що сила не в зброї. Палають вогні десь далеко у морі, їдуть танки ворожі, готові до бою. Розгромили країну, сусідньо військові, але ми не здамося, але ми не здамося. Дамо йому опору, давайте народ, покажемо, хто ми, вийдемо всі разом полоним по полю. Хай ворог бачить, що сила не в зброї, що сила не в зброї. Палають вогні десь далеко у морі, їдуть танки ворожі, готові до бою. Я син війни, завжди готовий йти до бою. Коли прийде ворог, я буду з ним боротись. Ненависть у сусіда до мене з'явилась. Ця кров на руках, нічого не варт. Хоронять молодих, лються сльози близьких. За що ця війна, який у ній сенс? За що гибне наш народ, чому страждають діти? За що це біль батькам, які все будували? І наші, а вам будуть воєнно-русський корабль пішов один. Вся моя країна, велика сім'я. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робите таке, що цьому світу огидно. Розгромили країну, сусідньо військові, але ми не здамося. Дамо йому опору, давайте народ, покажемо, хто ми, вийдемо всі разом полоним по полю. Хай ворог бачить, що сила не в зброї, що сила не в зброї. Палають вогні десь далеко у морі, їдуть танки ворожі, готові до бою. Розгромили країну, сусідньо військові, але ми не здамося, але ми не здамося.
дамо йому опору, давайте народ покажемо, хто ми, вийдемо всі разом полоним по полю. Хай ворог бачить, що сила не в зброї, що сила не в зброї. Палають вогні десь далеко у морі, їдуть танки ворожі, готові до бою. Це був Данило Сухенко із власною піснею «До бою», а наша передача триває. Українська хвиля на ЛРТ Класика. У студії Олена і Олег Головатенки, і сьогодні ми говоримо про теплі обійми Литви для українців. Буквально теплі, бо попереду воєнна зима, в якій на батьківщині особливо стануть в нагоді генератори, акумулятори, паливо, спальні мішки, теплі ковдри, свічки і навіть шкарпетки. На них у фронтових окопах зараз особливо великий попит. При кожній нагоді бійці просять передати шкарпетки. З нами тепло, переконують українські волонтерки Наталія Гоцюк і Наталія Зінченко, що живуть нині у Вільнюсі і власноруч плетуть на передову теплі зимові шкарпетки. З нами тепло – саме так називається волонтерський проєкт, який вони популяризують у Литві. Подруги завітали до нашої студії, аби розповісти про цю ініціативу, тож слухаємо. В Сновську, звідки я родом, Чернігівська область, є у нас така майстриня Валентина Шутько. Вона вміє дуже багато різного робити, і в'язати, і вишивати, і робити ляльки-мотанки також, з такими сакральними сенсами дуже. І от вона запустила таку ініціативу, яка називається «З нами тепло», об'єднавши різних майстринь, і ці майстрині вже протягом майже більше місяця вони нав'язали більше 200 пар шкарпеток для хлопців на війну. І от в Литві, саме в Литві, ми підтримали цю ініціативу. І так сталося, що, я кажу, це, можливо, якісь сили Божі. Знайшлась жінка, литовка, раса, яка нам надала дуже багато ниток. Це майже більше 10 кілограмів ниток. Ми теж вміємо в'язати. Але ми зрозуміли, що ми дві жінки, ми не встигнемо стільки нав'язати шкарпеток, і ми виставили пост в Фейсбуці, ми звернулись до читачів в бібліотеці, ми зараз будемо звертатись в українському центрі, просити, щоб долучились жінки. Я вам хочу сказати, що за тиждень нам нав'язали більше 20 пар шкарпеток. Це були і литовські жінки, це і українські жінки. Хто не вміє в'язати, принесли нам готові шкарпетки і навіть білизну, що теж потрібно, хоч ми про це не казали. Нам принесли білизну чоловічу, нам принесли шарфи, рукавички. Нам стільки всього поназносили. І от зараз ми плануємо відправляти посилку в Україну з тим зібраним. Там більше 60 пар тільки шкарпеток. І багато пар білизни, тобто це дуже потужно, хоч тільки за тиждень. Ми запустили цю акцію за тиждень, але підтримка дуже сильна, і всі хочуть в'язати. Хто вміє, долучаються українки наші. І ми будемо проводити майстер-клас по в'язанню. Ми вже знаємо, як в'язати цікавенько п'яточку по-іншому. Тому що в Україні ми в'язали одна техніка в'язання, а це дуже цікава техніка, яка навіть не потребує 5 спиць, а там на 2 спицях навіть можна в'язати. Це робити. Литовці навчили? Ні, це ми самі освоїли. От, і литовці кажуть, покажіть нам, будь ласка, бо у них дуже гарно, вони дуже гарно в'яжуть, у них дуже гарні є вироби, у них дуже-дуже цікава їхня культура, ми знайомимося з їхньою культурою литовською. І вона десь з нами перегукується, десь далеко, але є щось спільне. Етап був спільної історії у нас, тому деякі моменти дійсно перехрещуються і в культурі, і в мистецтві. І оце і в'язання, і деякі навіть слова можна знайти, які схожі з українськими. І це завжди дуже подобається, тому що мова в цілому незрозуміла, але коли знаходиш деякі слова, всі радіють, і литовці, і ми радіємо, що ну, все-таки ми схожі, що ці сторінки спільної історії не пройшли даремно, і вони залишилися в нашій історичній пам'яті. І тепер знову ми з литовцями, знову вони нас підтримують. І розуміють нас, як ніхто, литовці і поляки виявилися нашими найкращими друзями, найближчими, які перші протягнули нам руку допомоги і не втомлюються нам допомагати і підтримувати нас.
Нас слухає зараз багато слухачів, і я впевнена, що серед них є люди, які захочуть приєднатися і також зробити свій внесок в ось таку теплу справу, тобто справу створення теплих зимових шкарпеток, бо попереду зима, на фронт, і передати їх з часткою свого серця. Куди їм звертатися? Як вас розшукати? Можна звертатися у бібліотеку, міська муніципальна центральна бібліотека на вулиці Жермуну, 6 у місті Вільнюсі. Там стоїть спеціальний кошик, і там всі працівники бібліотеки знають, вони цю акцію дуже підтримують, і вони допоможуть, якщо будуть якісь питання. Кошик цей видно. Як тільки ви зайдете на перший поверх бібліотеки, кошик цей наш видно, і ця акція продовжиться до зими точно. А далі будемо бачити, як. Я знаю, що коли литовці допомагали на перших порах українцям облаштовувати побут і допомагали речами, то часто можна було знайти саме ось в цих благодійних подаруночках, в речах, теж в в'язаних речах, невеличкі навіть листи підтримки. Ви до шкарпеток також докладаєте так, щось? Так, ми дуже просимо. І ви знаєте, дуже було зворушливо, коли вчора я була в бібліотеці, і жіночка, яка працює на першому поверсі в бібліотеці, в гардеробі, вона мені передала янгола свічку і з такою маленькою стрічечкою в кольорах прапора Литви. Це дуже-дуже потужно, тому що наші хлопці дуже чекають і малюнків, і листів. І навіть маленькі побажання – це є підтримка. Ми дослухалися до інформації волонтерок Наталії Зінченко і Наталії Гоцюк і побували у Вільнюсській міській центральній бібліотеці. Буквально на вході біля великого кошика з нитками нас зустріла співробітниця закладу Даля Раженєня. Запрошуємо її до розмови. Ми познайомилися з Наталями, і вони розповіли, що є така ініціатива, що вони плетуть шкарпетки солдатам на фронт. Наша бібліотека приєдналася до цієї справи. Наша завідувачка принесла корзину, поставила, і тепер ми маємо три пропозиції. Хто вміє плести і має нитки, вони плетуть і приносять сюди шкарпетки. Хто не має ниток і лише плете, беруть нитки тут і плетуть вдома і приносять шкарпетку сюди. Хто не вміє плести, але хоче допомогти, приносить просто нитки. Таке у нас утворилося коло, і навіть більше литовці, ніж українки, беруть у цьому участь. У нас потроху розгортається цей проєкт, і ми вже дві корзини шкарпеток відправили. І я саме минулої суботи передала ще одну корзину. І побачила, що вона вже в Україні. Це дуже тішить, адже ми хоч трохи можемо допомогти своїм теплом від всього серця. Наші жінки плетуть, весь колектив жіночий, із України, із Литви. Як можемо, так і допомагаємо. Розповіла працівниця Вільнюської міської центральної бібліотеки Даля Раженєня. А ми запрошуємо до мікрофона відвідувачку закладу. Вона щойно поклала до кошика цілий стос майстерно сплетених шкарпеток. Знайомимося. Наталія з міста Сєвєродонецька, Луганська область. Зараз у нас там дуже скрутно. Сюди приїхали з родиною, з окупації виїхали, тому що на територію України вже не можна було ніяк проїхати. Прийшлось їхати через Росію, Латвію та от ось ми в Вільнюсі. Тут поки що залишились, тому що їхати поки що нікуди. Побачила оголошення, що можна долучитися якось до такої доброї справи. Тому так як мені в'язати, ми з малою приймали та участь і у школах, воїнам нашим на АТО збирали там теж ярмарки благодійні, що займаюся валянням іграшок. Так ми туди давали ці іграшки і гроші відправляли вже в фонд «Притули». Ну а тут уже якось за шкарпетками наважилася сама. Який розмір саме ходовий на фронті? Я так радилася з чоловіком, він каже, мій 41-й тут не пройде. Я в'язала на 44-й, 45-й, 43-й, ну, щоб воно було якось таке об'ємне на ногу. І скільки виходить часу на одну пару шкарпеток у вас? За сутки я в'яжу пару. Це тому, що ще домашні якісь хатні справи є, та дитина, та ще праця. Але ж справді треба знайти цей час, враховуючи те, що ви живете не в своїй країні і повністю самі себе забезпечуєте. Час треба знайти, та знаєте, воно якось, мабуть, десь в голові таке, що ми маємо хоч якусь частку зробити свого тепла, та свій якийсь внесок. Чи можуть, тим допомагаємо.
Можливо, давайте ми зараз наших слухачів також розохотимо і заохотимо приєднуватися до акції, яка започаткована в Україні, а продовжується у Вільнюсі. Ми стараємось приймати участь там і там. Ну, хто може, звісно, просто не всі можуть в'язати, але тим не менше, хто може, я таке б мала бажання, щоб вони долучалися. Хоч якось ми маємо допомагати, тому що там хлопцям теж не переливки в тих окопах, і холодно, і важко, і тяжко. Ще, знаєте, якось воно, якесь таке тепленьке з дому від якось своїх людей, хоч на другій стороні там світу. Хоча я то кажу за те, що ми з подругами ми ходимо, вже сітки плетемо, також якось там питаємось, коли час знаходиться. То хто чим може, я думаю, ми маємо кожен чимось допомагати. Хтось грошима прираховуючи, хтось десь своїми руками, хтось десь, може, має якісь думки на кшталт того, що якось можна допомогти. Ну, якось ми можемо і маємо це робити і в Україні, і в інших частинах світу. Всі разом до перемоги зможемо. Тож, шановні слухачки української хвилі у Вільнюсі, якщо ви маєте час і бажання передати бійцям на фронт теплі, власноруч плетені шкарпетки, приходьте до міської центральної бібліотеки, яка знаходиться за адресою вулиця Жірмуну, 6. А я додам, що теплі плетені шкарпетки в Литві плетуть не лише для бійців. Саме такі зворушливі перші в житті подаруночки отримують і новонароджені маленькі українці, які побачили світ в цій дружній балтійській країні. Одна почута історія особливо припала до серця. На лікування до стаціонару Вільнюської лікарні Нантакальнього 124 потрапила українська бабуся Наталія. Навесні вона пережила місяць блокади в оточеному Чернігові і тепер лікувала наслідки пережитого. Помітивши пристрасть жінки до рукоділля і прагнучи відволікти її від сумних думок, лікарка Наталі Вайва Карпавічня якось принесла до неї в палату нитки, спиці і запропонувала буквально взути крихіток з України, які щойно з'явилися на світ у цій лікарні. Така терапія пішла на користь усім. А завідувачка терапевтичним відділенням лікарні Вайва Карпавічня, до речі, сама неабияка рукодільниця, тепер задоволено розповідає. Традиція, я не знаю, я думаю, що це для новородних дітей, це для їх здоров'я. Це для новонароджених, для їхнього здоров'я, щоб ніжки немовлят торкалися вовни, і тоді це буде не лише тепло, а й своєрідний контактний масаж. Зі шкарпетками це виходить дуже добре. Не знаю, чи можна назвати це традицією. Наші мами зазвичай приїздять на пологи вже зі шкарпетками. Але я подумала, що є матусі, які їх не мають, не вміють плести, або просто не мають можливості їх купити або сплести нікому. І у нас в лікарні були навіть акції, коли шкарпеточки дарували. І відтоді ми маємо таку традицію. У кого немає перших шкарпеток, тоді їх дарує лікарня. Так, больниця дає своє. З початку війни в Україні вам довелося лікувати українців. Як багато їх пройшло через ваші лікарські руки і які вони? Знаєте, Наталія була перша. Моя пацієнтка, я... Знаєте, Наталія була першою моєю пацієнткою, і я відчувала велику відповідальність, і це не тільки тому, що вона була хворою і мала високий тиск. Це була людина з України, з війни. Я відчувала велику відповідальність і перед собою, і перед нею. Вона мені розповідала багато, вона могла би весь час розповідати про пережите. І я не можу лукавити, мені було це дуже цікаво, і одночасно дуже страшно. І знаєте, в цій ситуації я була 100% лікар. Чим більше вона розповідала про те, що їй довелося пережити, тим більше вона нервувала. Вона багато плакала. Тоді я зупиняла її, відволікала, і тоді з'явилася ідея запропонувати їй зайнятися рукоділлям. Це стало інструментом заспокоєння і нормалізації тиску. Адже не тільки таблетки діють. Ну, не тільки таблетки діють. Це була завідувачка терапевтичним відділенням загальноміської клінічної лікарні Вільнюса Вайва Карпавічня з теплою історією про шкарпетки в подарунок українським немовлятам, які народилися під час війни в литовській столиці. А наш ефірний час добігає свого завершення.
Залишається нагадати, що передачу «Українська хвиля» для вас підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядевичені. Почуємося наступної суботи.